Комплекс підготовчих робіт до зимового утримання вуличної мережі у Тернополі провели, запевняють в управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міськради. Кажуть, підготували протиожеледну суміш та матеріали, а також спеціалізовану техніку. Сніг почався зранку, але були прийняті заходи превентивні. Це з посипання вулично-дорожньої мережі та тротуарів з протиожеледними засобами, так що зараз уже бачимо, виїжджають на маршрути техніка для того, щоб уже розчищати цей покрив сніжний і очищати для безпечного користування тротуарами. Ми вирішили переконатися, чи справді слова посадовця відповідають реальній картині на дорогах міста. Техніка вдень в обласному центрі малопомітна, проте рух транспорту не ускладнений. Поки нормально, поки не засипало. Посипано, гарно йти, спокійно, люди не падають, так що так і треба і надалі. В центрі так нічого нормально, дороги посипають туди. Та є такі завулички, що не посипаються, що не заїжджають. А так в місті більш-менш може бути. У відділі благоустрою кажуть, щоденно моніторять інформацію гідрометцентру, спільно розробляють план дій щодо очищення міста та планують кількість техніки, яка повинна виїхати на маршрут. Тарас Бурак, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.